Привітики, Аркі! Ходімо, доню, час для магії! Пробач, тату, у мене не виходить. Цей промінь знищує все живе на півострові. Хто міг створити промінь, що робить таке? Істоти в місті небезпечні. Щуплики для цього надто слабкі. Мені потрібен восьминіг. Якби ж тато бачив, що я можу створити. Чого ви чекаєте? Хапайте його! Усе це моя провина. Як мені знайти тата? А ти точно знаєш шлях? Як ви посміли прийти? Ви ніколи не втечете з лісу! Не можна просто так там блукати. Це небезпечно. Тут, у моєму прекрасному місті світла, я прагну допомогти вам стати справжнім втіленням досконалості. Щупальця! Щупальця? Величезна рідкість. Що ти з нею зробиш? Те, що надзвичайно важливе. Аркі! Тату? Ти повинен зупинитись! У тебе немає вибору. Ти не повинна змінюватись. Ніхто не повинен. Я знаю, що роблю. Тату, довірся мені. Просто бери та й роби. Аркі у країні монстрів.